Сезон полювання на корупціонерів відкритий. Верховна Рада ухвалила закон про діяльність викривачів корупції. Документ передбачає, що будь-хто може звернутися до антикорупційних органів і повідомити про факти зловживань. Натомість викривач отримає захист, а потім і грошову винагороду, якщо факти порушення закону доведуть. Повідомити про корупцію можна буде навіть анонімно. В законі це передбачили. Нардепи вже охрестили документ законом про стукачів. Мовляв, він нівелює світ ту практику діяльності борців з корупцією. Колеги, ви у визначенні прибрали викривачів в європейському розумінні цього слова. Ви дали можливість будь-кому з будь-яких підстав, коли йому щось примарилось, приснилось і так далі, звертатися з відповідними заявами. Будь-яка людина і так має таке право, але він ніколи не отримував би статус викривача. Лише якщо ми усі будемо відповідальними громадянами, ми можемо розраховувати на те, що ситуація по зменшенню корупції буде дійсно змінюватися. Наголошу, що метою даного законопроекту є фактично додатковий захист і стимулювання таких відповідальних громадян.